ще третина людей, яка виявила тіло 72-річної пенсіонерки з ознаками материнської смерті. На тілі жінки були виявлені пошкодження у вигляді відкритої чорномозгової травми, а також колоторізані рани шиї. По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 умисного вбивства Кримінального кодексу України. На даний час представниками поліції проводяться заходи щодо встановлення та притягнення до відповідальності зловмисника. А там понятно, то есть он поджег квартиру, чтобы скрыть следы преступления, или загорелся, допустим, там плита, какая-нибудь свечка? Поки що йдуть ще оперативні заходи, встановлюють причини пожежі, а також хто-то з якою жінкою сходить. То есть, а тело там обгорело или горела соседняя комната, допустим? Горела повністю квартира, то також є сліди. Может, бабушка была процентщицей? Ну, серьезно, чем занималась бабуля? Она была пенсионеркой. Пенсионерка. А родственники какими-то стали, семья, так, дети? И родичи, дети, внуки. Как вот проживать здесь? А где похоронили, хоть на каком кладбище? Еще на похоронили. Еще не похоронили? Вчера, а, ну да, на третий день же. Кто звонил, когда позвонил, кто выехал? Ну, полицию зателефонировала представники Державної служби надзвичайних ситуацій, які повідомили про те, що був пожар. Вони виїхали на місце за повідомленням про пожежу. І вже на місці, коли вони вже загасили пожежу, вони виявили труп цієї жінки з ознаками материнської смерті. Представники поліції встановили оперативну групу, які почали працювати вже на місці і виявили, що вони шиї, також вибачили. Не боюсь, просто по-розному.